Слава Україні! Сьогодні 1 лютого 2023 року. Батальйон «Свобода» тримає оборону Бахмутової околиці міста. Ситуація непроста, ворог набирає. Наше завдання – якісно його знищити. Що ми робимо? Станом на вчора знищено 20 окупантів, поранено 28 окупантів, знищено 2 міномети. Знищено склад артилерійського боєкомплекту і склад стрілецького боєкомплекту. Знищено 2 лінійних КСП. Тому працюємо якісно, намагаємося виконувати свою роботу так, щоб у окупанта навіть думки не виникало штурмувати села. Хоча заміна відбулася зараз, до цих деградантів прийшли свіжі сили, і в них з'явилась надія, що щось з них вийде. Ми готуємося завдати такого удару, щоб у них пропали всякі надії, всяка навіть думка про штурми. Але час покаже, прогнозувати, нехай прогнозують телевізійні експерти, а нам треба робити свою роботу. Все буде добре. Слава нації!